Це кримінальне провадження стосується підозри особи у вчиненні тяжкого злочину, вчиненого групою осіб. Оскільки особа була на іншому запобіжному заході, тобто вона обвинувачується також у діях, які пов'язані з вбивством Єремія, а також враховуючи, що особа після того вчинила ще один умисний злочин, за який була засуджена, то ризиків більш ніж достатньо було відповідно до кримінального процесу, щоб ставити питання про тримання під вартою. Ви знаєте, сторона обвинувачення була заперечила проти проведення судового засідання. На нашу думку, що підстав, передбачених кримінальним процесуальним кодексом, для цього не було. Однак слідчий суддя вирішив для збереження інформації конфіденційного характеру певної проводити в закритому режимі. Заплавом передбаченою частиною 2 статті 376 України складається та оголошується результатами частину ухвалу ухвалив. Попитання задовольнити, застосувати та підозрюваного Крістіна Юрія Валерійовича керуватися 30.4.73 поналудження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Строк тримання під вартою рахувати щодо затримання 16.8.16 року. Срок дії ухвали визначити до 7.10.16 року включно, може строку досудового розслідування. Він уроженець Донецької області, тут проживає він в Київській області, але його участь на перехресті вулиць Великої Житомирської, Володимирської 18 лютого 2014 року, коли, власне, був напад на Веремія. Вона є визначальною, тому що це події зачистки Майдану. І от, власне, на цьому перехресті збирались тітушки, які вчиняли насильницькі злочини проти будь-яких осіб. І однією з таких осіб став журналіст В'ячеслав Веремій, який працював кореспондентом в газеті «Вісті». Він організовував частину тітушок на це перехрестя, він ними командував, він їм оплачував гроші. Це людина, яка вчиняла такі злочини.